Доброго вечора. В ефірі «Тема дня». 1 грудня відзначають День боротьби зі СНІДом. За даними ООН, поширення епідемії СНІДу у світі в цілому знизилось на 20%. Проте, за даними на минулий рік, в Україні, Україна все ж таки залишається лідером у Східній Європі із захворюванням на ВІЛ-СНІД. Щодня в країні реєструється 48 нових випадків захворювання ВІЛ-інфекцією. На сайті благодійного фонду «Magnetic One» є інтерактивна карта закладів, де можна перевіритись на ВІЛ-статус. За словами керівника фонду Яни Гунчак-Желябіної, на карті позначено 41 лікувальний заклад, 13 з них знаходяться у Тернополі. У Тернопільському обласному центрі профілактики та боротьби зі СНІДом, що на вулиці Купчинського, 8, можна пройти безкоштовне обстеження на виявлення ВІЛ-інфекції. Є два види тестування. Лікар-лаборант Валентина Кошнір показує, як роблять швидкий тест на виявлення ВІЛ-інфекції. Жінка, яка здавала кров, на камеру говорити відмовилася. Цей тест вимагає до 15 хвилин, 10-15 хвилин. Якщо менше, ми можемо пропустити результат позитивний. Якщо більше, може з'явитися полоска позитивна, що є теж недостовірна. У тесті є дві контрольні смужки, позначені буквами «С» і «Т» – контроль і тест. Якщо тест показує одну червону смужку, він негативний. Якщо тест показує дві червоні смужки, він позитивний, і це означає, що у пацієнта ВІЛ-інфекція. Другий спосіб тестування на ВІЛ-інфекцію – це забір крові з вени. Результати аналізу обробляють у цій лабораторії протягом 1-2 днів. Сьогодні в нас в гостях Тамара Буртняк, лікар-епідеміолог обласного центру профілактики та боротьби зі СНІДом. Вітаю вас. Отже, розпочнемо з цифр. За інформацією Міністерства охорони здоров'я, станом на жовтень 2018 року виявлено 1383 нових випадки ВІЛ-інфікування, 628 захворювань на СНІД та 277 смертей від цієї недуги. Від початку року ВІЛ виявлено майже у 17 тисяч українців, трохи більше 7 тисяч громадян захворіли на СНІД та зареєстровано більше 2,5 тисяч смертей. Отже, ми бачимо, що чітко розмежовуються випадки ВІЛ-інфекції та СНІД. От розкажіть, в чому різниця між ВІЛ та СНІД? ВІЛ-інфекція і СНІД – це фактично одна назва ВІЛ-інфекція. Але ВІЛ-інфекція – це інфекція, викликана вірусом імунодефіциту людини. І має два фактично перебігу. ВІЛ-інфекція – стадія носійства, коли людина зовні здорова, але по тим чи іншим факторам ризику вірус потрапив в організм людини і почав розмножуватися. І якщо людина не звертається своєчасно за медичною допомогою, вона не знає свій ВІЛ-статус, не обстежується, розвивається інша клінічна стадія – СНІД. Це фактично кінцева стадія ВІЛ-інфекції з найрізноманітнішими клінічними ознаками. Власне, за якими симптомами можна визначити, що у вас СНІД або ВІЛ? Ну, перш за все, людина часто починає хворіти. Це може бути запалення легень два і більше рази на протязі року. Це можуть бути проноси, які тривають більше місяця, підвищення температури більше місяця, шкірні прояви, енцефалопатії і багато-багато інших. Щоб знати патологію СНІД, треба знати всю інфекційну патологію. Бо не знати, з яким хворим сконтактував ослаблений організм ВІЛ-інфікованої людини і яка інфекція приєднається на протязі подальшого життя. Тобто ми розуміємо, що немає таких конкретних симптомів, за якими одразу зрозуміло, що так, це за захворювання. Немає окрем якихось певних ознак, але є от цей перелік, що я сказала, це є СНІД-індикаторні захворювання, на які в першу чергу повинні звернути увагу медичні працівники, якщо до них звертаються пацієнти з такими діагнозами, з такими симптомами, і запропонувати їм обстеження, пройти тест на СНІД. Скільки часу проходить від моменту інфікування до моменту проявів симптомів? Це залежить від багатьох факторів. По-перше, це залежить від стану імунної системи людини. Від того, як який спосіб життя людина веде. Це також залежить від моменту обстеження. Якщо людина в пізній
терміни після інфікування звертається, ясна річ, перехід ВІЛ-інфекції в стадію СНІД може бути швидше. Ну, в середньому це від 2 до навіть 10 років. Зараз пропоную переглянути інформацію про нові зареєстровані випадки захворювання на Тернопільщині. У жовтні 2018 року виявлено 6 ВІЛ-інфікованих, одне захворювання на СНІД та не було жодного летального випадку. З січня цього року у 70 жителів області виявлено ВІЛ, у 32 СНІД та 8 людей померли. Проаналізувавши цю статистику, всіх областей статистику, ми бачимо, що на Тернопільщині найнижчий відсоток виявлення ВІЛ-СНІДу. От з чим це пов'язано? Ну, Тернопільська область, як і інші регіони Західної України, мають низькі показники інфікованості. В певній мірі це має значення наша релігійність. Це основне, що люди ведуть якийсь правильний спосіб життя, і напевно, що своєчасно приходять обстежитися і запобігають поширенню відомими методами профілактики. Це і безпечний секс, і зараз в Тернопільському обласному наркодиспансері і обласному тубдиспансері проводиться замісна терапія для споживачів ін'єкційних наркотиків. І це сприяє, тому що наші краяни менше хворіють, ніж люди з інших областей. За даними ООН, в світі зменшилось поширення ВІЛ-СНІДу на 20%. Яка ситуація з цим на Тернопільщині в порівнянні з попередніми роками? Ну, Тернопільська область не є винятком в епідемічному просторі по ВІЛ-інфекції СНІДу. Епідмоніторинг за ВІЛ-інфекцією СНІД почався з 1987 року. І перші роки практично не виявлялися випадки ВІЛ-інфекції, а в послідуючі роки почалося збільшуватися, хоча і повільно, але кількість виявлених ВІЛ-інфікованих людей збільшується. Наприклад, 87-й рік, 97-й, в області було виявлено 44 випадки. І вже за 1999 році виявили за один рік 44 випадки. Якщо спочатку епідемії був шлях передачі парентеральний середовищі споживачів ін'єкційних наркотиків, то з 98-го року почався розповсюдження ВІЛ-інфекції через статевий шлях передачі. І уже зараз, незважаючи на повільні темпи розповсюдження, ми щороку виявляємо 100, 120, 150 випадків ВІЛ-інфекції. Зараз пропоную переглянути інфографіку. За інформацією Міністерства охорони здоров'я, що зараз найбільший відсоток інфікування йде саме через статевий шлях, на наступній щаблині парентеральним шляхом та малий відсоток дітей, народжених ВІЛ-інфікованими матерями. Отже, для початку поясніть, що таке інфікування парентеральним шляхом, щоб наші глядачі зрозуміли, що це. Парентеральний шлях передачі – це фактично передача через кров. Але враховуючи те, що вся донорська кров у нас тестується, то єдиний шлях передачі – це передача в середовищі споживачів ін'єкційних наркотиків, коли такі пацієнти вживають в групі наркотики в групі і передають окремо один одному шприц і таким чином інфікується. Але це було в 90-х роках. Зараз, як я вже казала, наші пацієнти наркодиспансера, їм проводиться замісна підтримуюча терапія, тобто вони вживають наркотики контрольовано замість ін'єкційних наркотиків, і це слугує питанням профілактики ВІЛ в такому середовищі. От чи можливо інфікуватися ВІЛ-СНІДом, до прикладу, у стомат-кабінеті, чи коли вам роблять манікюр, до прикладу? Ну, якщо взяти по великому керунку, там, де є порушення шкіри і слизових оболонок,
можна. Але стомат-кабінети, перукарські, манікюрні кабінети, зараз обладнані лікувальні заклади, обладнані одноразовими інструментами, обладнані стерилізаційними заходами. І тому реально заразитися там не можна. Ну і будемо ще друге казати, що якщо людина прийшла в стомат-кабінет, косметичний, манікюрний кабінет, вона має право вимагати бачити, як стерилізується інструмент, щоб не наразитись на факт інфікування. Чи завжди ВІЛ передається від матері до дитини? Це питання дуже складне і дуже цікаве. Незважаючи на те, що у нас жінки народжують ВІЛ-інфіковані, а за весь період епідмоніторінга, тобто з 1987 року, в області народилося 229 дітей, тільки 9 дітей мають цей діагноз. Справа в тім, що чому так? Кожна жінка, стаючи на облік і в послідуючому, перебуваючи на обліку в жіночій консультації, обстежується на ВІЛ. І якщо виявляється ВІЛ-інфекція, у нас є всі можливості запобігти передачі ВІЛ від матері до дитини внутріутробно або через грудне молоко. В перший і третій місяць дитинка проходить обстеження на раннє виявлення ВІЛ-інфікування, тобто їй роблять специфічні аналізи на визначення віруса, це ланцюгова полімеразна реакція, і якщо дитинка нормальна, немає в неї позитивних результатів, дитинка спостерігається і в дільничним лікарем-педіатром чи сімейним зараз лікарем, і у нас в амбулаторному відділенні спеціалізованому. І якщо дитинці виповнюється 18 років, дитинка знімається з обліку після обстежень звичайним імуноферментним аналізом. От які категорії людей є найбільш вразливішими до СНІДу? На сьогоднішній день вразливими до ВІЛ-інфекції є всі люди, які мають ризик інфікування. Навіть одного разу ризиковане моменти в поведінці, а це незахищений секс, спроба наркотиків ін'єкційних, секс з чоловіками, чоловіки з чоловіками – це є можливість таким чином заразитися. І сьогодні вже основна група щодо інфікування ВІЛ є це населення. Значить, прошу режисера вивести на екран інформацію Міністерства охорони здоров'я України, що станом на жовтень 2018 року на обліку перебувають майже 1000 ВІЛ-інфікованих та 150 хворих на СНІД. Це саме в Тернопільській області. От що варто робити, щоб ця цифра не збільшувалася? Ну, перш за все, треба населенню серйозно відноситися до свого здоров'я. От сьогоднішній день, він, чи 1 грудня, це вже в Україні проводиться і у нас в області 30-й, можна сказати, юбілейний рік по відношенню профілактичних заходів, активних профілактичних заходів щодо ВІЛ-інфекції. Що треба зробити? Населення не повинно боятися прийти і обстежитися на СНІД. Не бути дитиною, а прийти, набратися сили, сміливості, прийти і обстежитися. Незалежно, який буде твій результат. Якщо буде позитивний результат, ми сьогодні маємо можливості надати всі клінічні і лабораторні, медикаментозні методи допомоги. І людина таким чином, приймаючи ретровірусні препарати, в організмі гальмується вірус, і людина може довго і щасливо жити навіть в умовах ВІЛ-інфікування. З якою періодичністю потрібно перевірятися на наявність ВІЛ-СНІДу? ВІЛ-інфекція – дуже серйозна інфекція. І 3 місяці або 12 тижнів існує так зване серонегативне вікно, коли вірус потрапив в організм,
а ще не накопичився, щоб можна було звичайним імуноферментним аналізом його виявити. І тому, якщо людина прийшла обстежитися, то обов'язково їй треба, якщо негативний результат, прийти найменше через 3 місяці після попереднього обстеження. Результат обстеження є на момент обстеження. І через 3 місяці можливо накопичення цього віруса і бути позитивний, дати позитивний результат. Часом люди приходять і кажуть, та я ж обстежувався недавно. Ну як недавно? Та півроку. Ну за півроку могла змінитися ця картина, ця характеристика до цього пацієнта. На Тернопільщині чи активно перевіряються наші громадяни на ВІЛСНІД? Можливо, маєте дані якісь? Як обстежуються пацієнти? Чи часто, чи велика кількість населення? Ви знаєте, за останні 10 місяців і в останні роки ми відмічаємо зменшення кількості обстежень. Ну, перш за все, це, напевно, пов'язано з тим, що багато наших жителів від'їжджає, виїжджає за межі області. І от навіть за ці 10 місяців, якщо в минулому році було обстежено 35 900, то в минулому році, то за 10 місяців цього року на 2 тисячі менше. Це от показник. І якщо проаналізувати стан обстеження населення наших сусідів, то значно більше там обстежень, значно результативніші обстеження. І от зараз в області і в Україні проводився тиждень чи проводиться тиждень тестування. І ми запрошуємо всіх прийти чи в наш заклад, чи в будь-який лікувальний заклад обстежиться. До речі, мобільна лабораторія сьогодні працювала біля входу в Подоляни. Завтра мобільна лабораторія буде працювати на театральному майдані. Там будуть проводити обстеження за допомогою швидких тестів. І зараз для лікарів сімейної медицини в їхній обов'язковий перелік обстежень введено обстеження на ВІЛ-інфекцію СНІД. Тобто вже медичні працівники можуть запропонувати обстеження пацієнтам своїм не тільки за допомогою класичного імуноферментного аналізу, а і швидким тестом. От, власне, скільки часу займає обстеження? Якщо обстеження проводиться швидким тестом, то на протязі 10-15 хвилин можна отримати результат, чи позитивний, чи негативний. А якщо проводиться забір крові для імуноферментного аналізу, то це займе 3 години, але враховуючи, що сьогодні пацієнт здав, на завтрашній день робиться аналіз, то фактично результат ми отримуємо на слідуючий день. Яка вартість цього обстеження? У нас всі обстеження безкоштовні. Взагалі, наші надання медичної допомоги в нашому спеціалізованому амбулаторно-поліклінічному відділенні абсолютно безкоштовні. І ліки безкоштовні, і обстеження безкоштовні. Причому не тільки обстеження на ВІЛ-інфекцію, а хворим, які вже виявлена ВІЛ-інфекція. Ми проводимо такі унікальні дослідження, як визначення стану імунітету за допомогою клітин CD4 і визначення вірусного навантаження. Це дорогостоячі, в принципі, аналізи, але для наших пацієнтів є вони безкоштовні. Скажіть, будь ласка, от із розвитком медицини, чи є можливість вилікувати СНІД повністю? Ви знаєте, я займаюся питаннями профілактики ВІЛ-інфекції і взагалі моніторингом ВІЛ-інфекції з 1987 року. І уже на сьогоднішній день є великий прогрес.
Якщо ми в перші роки тільки виявляли, і практично у нас не було ні ліків, ні можливості дослідити вірусну нагрузку, не могли дослідити імунітет, то у нас на сьогоднішній день є ліки, є можливості обстеження, і будемо сподіватися, що науковці винайдуть такі ліки, які повністю ліквідують існування віруса на планеті. Дуже дякую вам за розмову. Нагадую, що у нас в гостях була Тамара Буртняк, лікар-епідеміолог обласного центру профілактики та боротьби зі СНІДом. Бережіть себе, і ми з вами зустрінемось завтра.